якісь джуни. Шукаю, де повчити Linux та DevOps. Да, о, да, так да, це да, ж те саме. Це, типу, системник, що ли? Хочу стати DevOps-інженером, а в Україні дуже сильно розвинуто. Ні, це певна станція, туди завантажується кега. Приєднуйся, все правильно ти вибрав. Реально, там? А ти можеш набрати там щось? Зараз ні, вона пуста, порожня, вона закінчилась в мене. Артем, що ти підсипав Олексію перед мітом? Я вам скажу так. Operations в великих компаніях – це завжди така срака. Коли Артем сказав, що то PsyOps, в мене кіт так дуже тяжко вздохнув, просто капець. Тьфу, на ваш телефон, мене бомбило дуже. Я концептуально не згоден з тим, що ви постійно кажете слово «вендерлок». Я ж, до речі, сказав, що він десь помре, а десь ні. Ну що, давайте починати. Олександр – це саме той, хто читає курси на 80-му левелі. Да? Артем управляє серійшниками. Ні-ні-ні. А якраз от мак 80-го левела. Білий мак Олександр – лід SRE команди. Артем – лід платформ команди. Платформ Team – це платформ інженірінг. Ну, а в чому різниця? В чому різниця? SRE Platform Engineering. А давайте от хлопці потім розкажуть. А Олексій до нас доєднався якраз Platform Team. Олексій, покажи нам свою футболочку. О, да. Те, що треба. Перед тим, як перейти до теми, в мене будуть декілька до вас запитань з прошлих наших епізодів. У нас є коментарі наших слухачів. Але ж давайте спочнемо все ж таки. В чому різниця платформ інженер і SRE? Дуже просто. Це люди з дуже схожим технічним стеком, який ми можемо назвати всі там, около DevOps, да? Но з різними фокусами. Якщо платформ інженери, вони ближче до класичного DevOps, ми сконцентровані на швидкості доставки продуктів, на делівері, на полегшенню роботи девелоперів, то SRE сконцентровано на тому, щоб все це в продакшені не падало, грубо кажучи, на availability. Так, а чим ви відрізняєтесь від DevOps тоді? Ми працюємо як продуктова команда. Тобто ми будуємо платформу з паттернів і з знайомим інтерфейсом для девелоперів та там, для різних кастомерів. Платформа as a service. Так, да, as a service. Ну, тобто інтерфейси є різні платформи, і GitOps класичний, і от там сервіс-каталог теж інтерфейс майбутній. От. Є люди, які роблять веб-інтерфейс, тобто ну, ми не робимо, але є компанії, які роблять свою власну, вони це називають IDP, Internal Development Platform. От. Є люди, які використовують вже готовий продукт від Spotify, Backstage називається, що в CNCF вже, який дозволяє білдити такі платформи, але ну, ми таким шляхом не йдемо, це для нас too much complicity. О, супер, супер. То платформ інженер все ж таки привносить complexity в принципі в інфраструктуру, в продукт і в flow, скажімо так. Ну, платформ інженер повинен знаходити паттерни, які є в наших проєктах, і автоматизувати їх як продукти тієї платформи, які можна використовувати. Причому паттерни не тільки девелоперів, а й security, і архітекторів, і інших стейкхолдерів теж. І іноді фінансів, наприклад, всякі FinOps паттерни, да? Тобто, і теж автоматизувати і давати в нормальному варіанті, як їх можуть інші використати. Про FinOps ми запишемо чуток пізніше, я думаю, восени десь, тому що це комплексна тема, вона складна, але потрібно починати з маленького. Там, скоріш за все, буде кілька зустрічей, щоб розкрити на базовому рівні і далі. Ще я хотів доповнити, що платформи Team у нас – це законодателі мод. Вони дивляться, куди розвиватись далі зі сторони SRE, DevOps, практики, платформи інженера. Да? Як це автоматизувати, зробити simplify продукти, які покращують час доставки нових фіч, деплоїв і такого плану.
Вони багато речей нових запропонували і принесли у нас. Да? Тобто вони тестують багато нових рішень і пропонують. І давайте це, да, от вони спростять нам час, зменшать часом, делівері, розвертання. А SRE конструкція більше на обсервабіліті. Дивись, девопси умовно ми всі, да, але це такий термін, да, який він є в нас. Да. По факту ми всі софтвер-інженери, да, просто кожен працює в якомусь певному своєму ключі. І, як правильно Артем сказав, да, вони є продуктовою командою, яка якби девопс-практики, девопс-філософію, да, приносить як продукт. А інші команди в плані там SRE, наприклад, або люди, які безпосередньо, да, займаються проектами, які використовують ті речі, які провайдить платформ-команда, вони їх беруть і використовують. Там платформ-команда написала модулі якісь, і людина або DevOps на проєкті взяв ці модулі і заімплементив в себе на проєкті. Він вже не переживає там за якість цих модулів. Він їх не пише, він їх бере as є, і якщо треба, да, він там контриб'ютить, робить pull-реквести в модулі, але по дефолту це умовно платформ-команда зробила певні паттерни, там модулі, набори, гайдлайни, інші їх взяли і можуть без проблем побудувати проект, базуючись на цих речах. Ну, ти бачиш, треба було викладача просто запитатися, він нормально взяли і розказати. Нічого не помінялось, да. Тобто платформ інженірінг, то термін нещодавно з'явився, але все це вже було, називалось просто по-іншому. В сейфі це називалося систем команда, да, систем тім. Ну, так, да, і у нас трошки свіжими очами, котрий щойно прийшов в команду, заджорнився і побачив. Вони ще отакі? Так, трохи є. Здивувало багато чого. Але все одно. По факту, як це я побачив з свого боку, що це просто умови на проєкті так сталося, що демант від DevOps дуже великий, і щоб просто хлопці не понирнули у кожному проєкті в дуже великі обсяги роботи, вони розділилися одне на платформу, котра почала автоматизувати якісь речі, щоб їх були, ну, доводити до якогось робочого стану і деплоїти, передавати, і SRE, котрі вже більше вони занурені на роботу, а напряму вже з розробниками, а з уходом на аплікацію, все інше. Щоб просто не потонути в багнюці, від дуже багато запитів хлопці розділилися. І коли я ще з самого початку прийшов, ще навіть мені здалося, навіть мітинги загальні. А зараз вони вже потрошку розділяються. Ну, щоб команди дуже багато людей, і це так, ну, просто умови на проєкті. А по факту всі однакові, і якщо треба, і в платформ хтось прийде там директ на якусь людину з питаннями по SRE, то він теж буде залучений на якісь там рішення. Ну, це я так бачу зараз, що відбувається на проєкті. А по факту, ну так, всім однакові. Окрім Саші, у нас рівень людей, просто що в SRE, що в платформ тімі, да, він однаковий. Ну, дуже скіловані хлопці, які побачили усе. І воду, і вогонь, і через мідні труби пройшли. Ну, тобто, але якщо так підсумувати, да, от, то платформ-інженер, да, він використовує принципи інженерії, розробки. І забезпечується швидкою делівері продукту. А SRE – це більше підтримки і надійність. Так, я вам скажу так. Operations в великих компаніях – це завжди така срака, що ніхто не знає, як то правильно готувати. І всі намагаються це вирішити різноманітними організаційними змінами. Да? То ми там девопси на проєктах, то в нас є окремі тіми, є там operations тіми. От розділення на SRE і Platform Engineering – то одна із спроб така вирішити цю проблему з тим оперейшнсом. Я думаю, що це в нашому світі не остання спроба. Я думаю, що буде ще якась нова річ. Але поки ця наче працює. Але я б ще хотів би додати, що у нас, в принципі, хлопці переходять з команди в команду. Хтось там втомився працювати в платформ-тімі, хоче попрацювати реально на проєктах, там всю біль почути і повикористовувати те, що ж вони зробили. Ну і наоборот, в обратну сторону. Тобто в нас дуже транспаренці в цьому плані, і хлопці з задоволенням переходять з команди в команду, щоб побувати в різних ролях.
Нас... В мене, якби ви чули, да, коли Артем сказав, що то все опс, у мене кіт так дуже тяжко вздохнув. А що це на опс? В нас є комент від слухача з минулого ефіру. Ми там говорили про кластер API, кросплейн, Kubernetes Resource Model і таке інше. І в нас там була така штука, що ми це все шифтанемо більш лівіше до девів. Да? От ви зараз працюєте на CDK, а це, в принципі, те ж саме. Тобто ми віддаємо на розробку розробникам. Так, комент був такий, що дев, який девелопить і робить ще й девопс, і в девопс грає, десь через рік буде казати, що про вигорання. Вигорання, на мій погляд, скажімо так, пов'язан не з методикою, да, а все ж таки трошки інше. Це може бути навантаження, якісь там умови і таке інше. Так от, що далі? Якщо ти робиш не для галочки, ти не можеш то робити на тяп-ляп, а значить ти копаєш, дивишся, куди рухається той чи інший продукт, обираєш, тобто витрачаєш свої ментальні сили, а вони мають свої межі. І що буде, такий девелопер скаже, що все, я більше не хочу займатися девопсом і там уходжу з компанії, в общем, він вигорає. Що ви думаєте з цього приводу? Ми з Артемом починали off records щодо CDK і в тому, що Cloud Developer Kit використовується розробниками для того, щоб там, да, автоматизувати і описувати інфраструктуру. Чи не вигоряють ваші розробники, коли ви їм даєте додаткову навантаження? Я би зафіксував, що можна, крім CDK, є інше рішення, по Lumi, і я впевнений, з'явиться ще і ще більше їх, да? А просто конкретно зараз ми, да, будемо казати про CDK, це один із інструментів. Якщо зараз подивитися документацію Amazon, то у них в кожному прикладі використовується CDK. CDK, CDK, от як дуже швидко зробити кастом нетворкінг для Kubernetes. Ви запустіть дві командочки, і у вас буде щастя. Маркетинг, то маркетинг. Але Amazon цю тему дуже сильно пушить. І вже купа прикладів, і вони розвивають це ком'юніті і такого плану. Да? Okay. Як це виглядає в реальності, давай у Артема запитаємо. Він якраз цю боль ощущає, працює з цими проєктами, пересікається. Так, ну питання було стосовно девелоперів більше, про нас то я окремо можу розповісти. І вони діляться на дві частини. І це не, ніяк не, ну, не залежить від вигорання. Є люди, які звикли працювати в своєму стеку і комфортно в своєму стеку працювати, вони в принципі не хочуть нічого іншого. Ну, просто людина ходить на роботу, працює в своєму стеку, потім йде займатися своїми ділами, і вони будь-яку, яке новшество сприймають як щось погане. От. Але їх менше. В більшості девелоперів, навпаки, в крупних організаціях, от з того, що я бачив, їм подобаються такі зміни. Чому? Тому що завжди було розділення в крупних організаціях. Ти робиш там код, та людина робить там гід, інша людина робить там інфраструктуру, хто-то там Unix, хто-то Linux. Ну, коротше, от все дуже розділено. І ніхто не може нікуди полізти. От. А тепер вони можуть якби самі собі інфраструктуру створити, не треба на поклон йти, ніякий тікет там робити, нікого просити, і їм цікаво розбиратися. З точки зору технологічної складності, ну, їм все рівно треба вчити Amazon, бо сама тула, що CDK, що Terraform не складна, треба знати, що ти конкретно там збираєшся робити в клауді. От. А як ти викликаєш це із Python-а умовного, чи там HSL, ну, не так важливо, бо CDK для них, в принципі, це нова ліба, яку вони імпортують, ще одна ліба. І командна тула, все. От, тому, ну, мені здається, що методика, вона не призводить до вигорання, все ж таки, інші умови, ні, і ні. Особистість більш... Да, особисті. Чи ми можемо CDK, скажімо так, прирівнювати к тому, що робиться за допомогою Terraform. Тобто з точки зору стейта, збереження всіх цих моментів і таке інше. Яка основна різниця? Хто може пояснити?
Артем, я думаю, ну те, що я хотів би сказати, що Bootstrap, іменно ініціалізація набагато простіша в CDK, де? Ніж в Terraform. В CDK, окей. Да. Я навіть хочу якусь, може, статтю написати, типу CDK для Terraform інженерів, де провести паралелі. Бо ми так от з Олексієм розбиралися, я йому показував, там дуже багато паралелі, просто різні назви, да, там. State, там, stack, от, construct, там, модуль в Terraformі. От, дуже схоже. Основна відмінність, да, Bootstrap, як Стас сказав, дуже простий в CDK, тобі не треба ті бакети там створювати якісь там стейтовські, більше воно для людей. Основна відмінність в чому? CDK, він не тільки інфраструктура за код тула, а він ще допомагає девелоперам девелопити. Про що я кажу? Він білдить, ну там під капотом, він може білдити лямбди, він може там робити зіпнічки, складувати їх одразу в asset bucket, може докер іміджі білдити там, щоб під фаргейт чи під лямбду. Ну тобто девелоперу не треба окремі ці степи проробляти. Він просто каже деплой, а воно все під капотом робить. Ну от, це перша відмінність. Друга відмінність, то що він дає нам прикольного, він дозволяє нам, ну якби ми там використовуємо мову програмування, яку ми хочемо. От. Він дозволяє імпортити інші бібліотеки в наш інфраструктурний код. Ну, наприклад, там чогось не вистачає нам в CDK, ми взяли Boto 3, імпортнули і зробили все через просто API. Чи там якісь сторонні бібліотеки. Тобто гнучкість сильно збільшується. Це як і плюс, так і мінус. От, для когось. Це таке. А, і State, ну, по факту CDK це врапер над CloudFormation, більше нічого. Це просто врапер над CloudFormation, де замість богомірських ямлів у нас тепер є мова програмування, яка все рівно потім згенерує богомірський ямл. От, але ми його просто не бачимо. Тобто далі вся робота зі стейтом, там далі CloudFormation працює. От, і стейт там вже. Чи означає це, що інженерам експлуатації треба обов'язково мати навик програмування? Ні. Я думаю, що ні. Чому? Тому Саня що робить так, Артем да каже ні. Ну, що ми маємо під програмуванням? Якби, якщо ми візьмемо якусь мову програмування, яку ми використовуємо для CDK, треба знати базу. Да? Ну, типу, те, що вчиться там на Ютубі за день. Там, variable, for цикл, типа, що там ще, івчики, кондішени, ну, дуже прості речі. Ніяких там паттернів хитрих нету, там ніякі там супернаслідування, інхерітенс якийсь там, ну там, ООП якийсь страшний. Ну, тобто, це програмування, як на мене, да, там, робота з базою, це програмування, там, з меседжингом програмування, з мовою програмування, робота з пам'яттю, там, з тредами, там такого нічого не треба. Тобто ти використовуєш мову програмування як той же самий DSL. Функція, хочу створити лямбду, викликаю функцію лямбди. Вставляю та прописую параметри. Ну все, типу, нічого там такого нема. Як правильно сказали, CDK нам дає можливість там приєднувати сторонні ліби, дає купу синтаксичного цукру тої мови програмування, якою пише девелопер. І яку річ вона ще може дати, це якщо ми там в Terraform звикли користуватися різними дата-провайдерами, локалсами для там трансформування якихось змінних в інші набори, масиви і так далі. Тобто в нас є можливість, да, там, з інших систем отримувати дані, потім їх трансформувати в те, що необхідно треба. Відповідно, ми можемо отримати ситуацію, коли девелопер, наприклад, взяв свій улюблений C-Sharp, наімпортив туди сторонніх ліб, наімпортив інпут дату з якоїсь бази даних, з якоїсь API-ки, ще звідкись, потім зробив якийсь клас, модуль, паттерн, да, всередині, який ці всі дані зібрав, зареагував, сформував якісь стеки, і потім, базуючись на цьому, нагенерив інфраструктуру, нагенерив лямб, там, під це все діло для інтеграції, ну, там, по різним вхідним даним. І умовно в цій ситуації, як я бачу, може бути наступна ситуація. Цей проект, який зроблений таким чином, ну, досить, ну, хай-левельно, не просто, да? Отримує, наприклад, SRE відділ на підтримку, і
якщо там стає щось не так, яким чином людина, яка не писала цей складний код, може в цьому розібратися, якщо вона не знає мову програмування. І в цьому випадку я якраз бачу необхідні знання цього всього. От. Тому що СРІшники повинні код-рев'ювати все, що пишеться по інфраструктурі і таке інше. І звідси вони мову вивчити і таке інше. Олексій, що ти хотів додати? Тут саме головне, до чого ми підійшли, що це CDK – це врапер над CloudFormation. Тобто неважливо, що ми там робимо, по факту ми маємо CloudFormation під капотом і маємо якийсь код, який вписує інфраструктуру. І тепер головне питання, те, що підняв Олександр, що це пише розробник, і він потім ще загортає, дуже ускладнює, додає програмування, якісь свої лямбди, додає ресурси самої лямбди, там все інше. Ось, і це дуже класно працює, якщо над цією однією репою працюють розробники. А тепер, як зазвичай ми працюємо, що в нас є окремі репозиторії для інфраструктури і окремі репозиторії для коду, тобто вже для аплікації. І в такому випадку, а нащо нам обирати CDK, якщо це лише для інфраструктури? Бо тоді, звісно, якщо ми просто порівняємо, як виглядає код для, у, наприклад, на Python або ще на чомусь, і на Terraform, і ми побачимо, що Terraform простіше для інфраструктури. Але якщо тут треба інтегруватися з розробниками, і лише щоб вони самі це робили без участі DevOps у своїй репі, у кількості розробників, котрі на одній мові спілкуються, наприклад, на Python, то, звісно, їм простіше це отримувати в вигляді саме Python-коду і імпортити вже лібу. Да, CDK – це дуже класна штука, що якщо написати на TypeScript, можна це згенерувати, а вже артефакти в вигляді цих ліб на інших мовах, таких, як, здається, Java, Python і що там ще. Я не пам'ятаю. Ну, саме тому ми обрали писати на TypeScript, щоб потім генерувати під різні мови, щоб це було зручно іншим. Тобто, по факту, ми, що ми робимо, як я це бачу, це лише моє особисте бачення, не більше. Можливо, зараз Олександр та Артем мене поправлять, скажуть, ні, чувак, ми так не робимо, у нас інша мета. Але я бачу, що ми пишемо модулі, Terraform-модулі на CDK. На TypeScript, щоб потім їх білдити, і щоб розробники в свій код їх підтягували, ці модулі, і потім вже інтегрувалися зі своїм кодом, в котрому ми не розбираємось. Хтось пише на Java, хтось на .NET, хто там ще щось. А я для мене як свиня в апельсинах. І такий прийшов, подивився, класно, прикольно, я це прочитати не можу. Але він сам може взяти модуль, він сам може його заюзати, створити собі інфраструктуру, а ми лише можемо від них реквести отримувати на написання і підтримку вже наступних версій цих модулів. І їм зручно, і вони не витрачають час на DevOps, ну саме бізнес не витрачає гроші, а ми лише займаємося підтримкою і збираємо фідбек. Щось типу такого. Але це старт, і це лише ми починаємо робити. Що ми отримаємо в кінці, час покаже. Але мені бачите, це... Стас, бачите, нормальне про онбордінг. Все нормально. Ні, я впевнений був, що буде класно, але ці там вриваються по повній. Але давайте подивимось ще з іншої сторони. Да? Якщо у нас, наприклад, багато різних команд, які пишуть на різних мовах програмування, такі наші котики, вони пишуть, да, одні там на Node.js, інші на Python, треті .NET, там ще на чомусь, і всі вони пишуть. Але в якийсь час це прийдеться зінтегрувати все разом. Це перший кейс. А по-друге, зачастую, часто, девелопери вміють писати код, і їм це подобається, але вони не знають клауд. Вони екземпли понатикували там з документації. На самому в реальності там дуже легко, да? Береш там об'єкт, ну все по документації дуже легко робиться. Але по факту, як це зв'язати, як це правильно повинно працювати в клауді, отут вже гепс великий у девів. Це як в стартапах. Більшість девів, вони інфраструктури, девопс, які такого плану. Але вони не знають, в більшості кейсів, не знають, як правильно сконектити сервіси, об'єднати. Це ви як коли простий проєкт, а коли він великий, в тебе там транзит гейтвей такого плану, тут вже ще складніше. І от це потім супортити з однієї сторони складно, а з другої виникають security issues. Як це контролювати?
Це все веде нас до того, що з часом, як мені це бачиться, з часом навичка конфігурувати, писати інфраструктуру як код, вона перестає бути якоюсь цінною. Ну, тобто, людина, я типу, от маю вмію писати інфраструктуру як код, а девелопери тупі не вміють, типу. От. І я думаю, з часом, бо ця навичка, і в принципі, в нашій професії, вона стає настільки малою, що вона її зможе зробити всі з часом. І девелопери, і всі зможуть зробити, воно все абстрагується. Чому я так думаю? Я от як переживав з цього приводу, а потім подивився відео про .NET Stack, там якась дівчина сеньор, така серйозна, розповідала, що колись вони писали на .NET фронтенд для корпоративних аплікацій. Прям писали, фреймворки там було, вона розповідала, що ми писали. А потім згодом вже з'явився там, типу, ангуляри, всі оці там реакти, і вони зрозуміли, що от прийшов час це віддати. Оце вже не є якоюсь там штукою. Я думаю, що в нас те ж саме буде. Ні, я згоден, що експертизу просто людей потрібно підтягувати, і деви також підтягнуть експертизу, якщо захочуть. І в більшості випадків вони це зроблять. Але якщо звертатись до security зі сторони повинно бути. Звісно, це треба налаштовувати тестами, все інше там перевіряти і так далі. Але що, якщо ми говоримо про навчання кадрів, саморозробників, то їм треба проводити воркшопи, залучати, пояснювати, робити код рев'ю і щоб дати їм змогу контриб'ютити у самі ці ж наші модулі, у портфоліо для CDK. Тобто, по факту, на минулому проєкті розробники самі до нас прийшли і почали контриб'ютити в наші Terraform модулі. Бо ми їм просто показали, дивіться, ми тут вам зробили, а ось як це працює, а як ви можете це використовувати. Ми їх просто залучили до цього, показали приклади і сказали, робіть, а якщо будуть проблеми, приходьте до нас. А вони прийшли з піарами і кажуть, ми там тут функціоналу для стрибаки та не вистачило, подивись мій піар. Вони почали контриб'ютити в наші модулі. На що я такий вау сказав. Я був дуже приємно здивований. І це працює. Якщо вони бачать якісь, до речі, дуже класна штука, це від Амазону навчальні Education Day або там ще щось. Це коли Amazon Game Day ми проводили на ECS, і в нашій був Quick Jump в Lambda Functions. І що ще, не пам'ятаю точно. Після того навіть один з розробників переписав архітектуру своєї аплікації на Lambda функції. Круто. Він просто подивився, понавчався, пройшов воркшоп, погрався, йому сподобалося, і він побачив в цьому, як вирішити свою проблему, бізнес-задачу. І він почав це робити. Да, звісно, вони це з першої спроби роблять дуже, ну, неохайно, але все одно, якщо їм допомагати вивчатись і проводити воркшопи, і навчати, давати приклад, вони дуже один, ну, скажімо так, знання це заразна штука. Якщо ви працюєте з командою, котра вивчає щось нове, ви просто слухаючи своїх колег, теж зростаєте. І так само з розробниками працює. Якщо цей вірус запустити, щоб навчатись, щоб підстьобувати один одного до якихось нових рішень, це теж працює. Я це бачив. Ну, тобто, мене вже не переконати, що це не всі ледачі, і ніхто не хоче працювати. І теж треба відвертатися від того, що от ми девопси, ми тут такі юнікорни, ми тут робимо щось магічне, а ніхто в цьому не розбирається. Неправда. Ну, люди теж Ну, такі. ти тільки що описав всі Так. бенефіти інерсорсинга. Тобто інерсорсинг він рулить 100%, і Так. він нівелює ці гепи між експлуатацією та розробниками. Але що розробники, що експлуатація повинні піднімати свій левел, maturity і таке інше для того, щоб цього досягнути. Що ти, Стас, хотів? Да, я хотів би сказати, що вже рівень сіньора і вище, ти вже тобі без різниці, яка технологія. Ну, Terraform, інше щось інше. Да? Технології зараз так швидко розвиваються і змінюються, що потрібно адаптуватись, бути флексибл і постійно навчатись. Це те, що ми про навчання з тобою проговорювали. Да? Ми повинні розвиватись постійно. Девелопери, да, я бачу багато девелоперів, які прийшли в SRE, наприклад, по факту. А хтось і перейде в девелопери? Ну, Окей. я знаю людей, які йшли в девелопери. І беручи до уваги все, що в принципі і Артем почав
розказувати. Потім Олександр нам згорнув це в документацію і зачитав. Олексій підкріпив бенефітами щодо інерсорсінга. Я розумію, що все, що кодиться, все, що виростає в продукт, да, інфраструктура як продукт, описання, продукти, сервіси і таке інше, ми в великій компанії переміщуємо або виставляємо в сервіс-каталозі. Тобто готуємо каталог, портфель нашої компанії. Сервіс-каталог – то один зі способів дистрибуції тих продуктів. Один із. Да? І він, як ти почав, на початку сказав, що потрібен великим компаніям, але також є кейси для стартапів. Я знаю кейс для стартапів, бо я працював в такому стартапі, де він був потрібен. От. Як він працює з CDK, тобто сервіс-каталог? CDK, по факту, генерує CloudFormation Template, і сервіс-каталог приймає CloudFormation Template як продукт. От. Все. Також нещодавно Amazon випустив оновлення, що сервіс-каталог тепер може приймати як продукт Terraform модуль. Тобто можна розгортати Terraform з сервіс-каталога. Вот. Давайте нашим слухачам пояснимо, що собою являє сервіс-каталог. Навіщо його використовувати, навіщо за нього платити, чи це вендор-лок, і чи це тільки для AWS, наприклад, чи є якісь, не знаю, альтернативи. І як це робиться в невеличких компаніях, і який бенефіт, якщо у вас велика компанія? Давайте так. Сервіс-каталог – це продукт Амазона, чисто Амазона, тому це повний вендор-лок на Амазон, як і CloudFormation, як і CDK, це все повністю екосистема, скажімо так, Амазона. Сервіс-каталог дозволяє створювати портфоліо і в портфоліо продукти створювати. Такі продукти можна розповсюджувати по різним Амазон-аккаунтам. Тобто такі продукти, по факту, це CloudFormation-темпліти, да, які для кінцевого користувача виглядають як от, кнопка, яку можна натиснути і ввести якісь параметри, і воно в тебе все створить. Хто готує ці продукти? Тобто це розробники, це operation, хто цим займається? Давайте, великі компанії це вирішує наступну проблему. Історично в великому ентерпрайзі є деякий operation відділ, до якого йдуть з запитом, наприклад, на якийсь environment, Kubernetes кластер, базу, йдуть з тікетом, да, в якійсь ITSM-системі. Потім хлопці беруть той тікет, роблять, як правило, руцями, да, чи запускають там якийсь скрипт, який в них є. І потім у людини з'являється оця от, то, що йому треба. Це дорого, бо ці люди повинні це руками робити. Це вирішує обидві проблеми. Перше, це інтерфейс замість тікета у умовного розробника, в нього є сервіс-каталог, де він бачить, що в нас є, тикає, і в нього це з'являється. По-друге, це повна автоматизація. Тобто все, що там є, воно повністю автоматизовано. В даному випадку наш operation відділ, да, чи там платформ відділ, як називи, він створює ці продукти і розміщає їх в сервіс-каталог для своїх клієнтів. А клієнтами є вже девелопери, тестувальники, security, всі, кому потрібні ці продукти. Це отак оце. Наскільки складними ці продукти можуть бути? Складними? Наскільки зможеш написати щось на CloudFormation чи на CDK? Ну, тобто, складність, да. Та, складність може бути різною. Це може бути повністю environment, може бути аплікейшени. Може бути Kubernetes кластера з аплікейшнами всередині. А в чому там ще є плюси, що коли ти створюєш цей продукт, ти можеш його розповсюджувати по різним аккаунтам, ти можеш як адміністратор того продукту, ти можеш контролювати, хто може його запускати. Наприклад, там тільки там девелопери можуть його запускати, да, з правами девелопера в аккаунтах. Ти можеш налаштовувати різноманітні констрейни. Наприклад, хтось може запустити продукт, там, наприклад, кластер створити, да? Але не з великими інстансами. Ось ти такі констрейни можеш налаштувати. От, обмежити, так скажемо. От, ти можеш указати, які теги обов'язково повинні бути, тобто, щоб людина не могла
І саме прикольне, що там є, це те, що. А, ти бюджет можеш ще вказати, щоб людина бачила, скільки там буде коштувати. А, от. І людині, яка буде запускати той сервіс-каталог продукту, в неї не повинно бути прав додаткових. Тобто, якщо людина хоче запустити собі, створити собі умовно ЄКС-кластер, їй не потрібні права створювати ЄКС-кластер. Їй потрібні права запускати цей продукт. А у продукта вже є права створювати Kubernetes-кластер і все, що треба. Ролі, полісі і так далі, і тому подібне. От такі там є нюанси. В мене є таке питання, да, наскільки це концептуально відрізняється від підходу, коли, наприклад, одна з реалізацій, да, з досвіду. Була задача, да, дати людям не технічного складу інтерфейс, можливість, да, там, піднімати комплексні інвайронменти, які складаються з різного набору продуктів в амазонівських аккаунтах. Відповідності, як це було реалізовано, да? Був взятий юзер інтерфейс того самого TinCity, написаний пайплайни, в які відповідності під потреби того, що користувач в юзер інтерфейсі відмітив галочками або вибрав з випадаючих списків, запустив, і по факту він там вибирає AWS аккаунт, продукти, які йому потрібні, там які розміри ресурси треба під ці продукти, і нажимає деплой. І через 5 хвилин він отримує на вихлопі, да, там, лінки на цей environment, які можуть бути. Знов-таки, в тому самому TeamCity можна обмежити по правам деплойменти, хто має право деплойменти, можна погратись, так само обмежити констрейни, якісь зробити на відповідні типи деплойментів. Тобто, потенційно ми можемо це все те саме зробити, умовно, без вендор-лока сервіс-каталога, використовуючи просто якийсь юзер інтерфейс і під капотом або Terraform, або може навіть якийсь тип там чогось іншого. Тобто концептуально, чи є різниця, типа? Я концептуально не згоден з тим, що ви постійно кажете слово вендерлок, наче це щось погане. Вендерлок, Я не кажу, що погано. Я не постійно, казав. да, вендерлок, щоб намагатись уникнути вендерлока. Але якщо ти використовуєш ІКС, лямбда, яка різниця, що ти ще один, типу, сервіс-каталог використовуєш? Да. Згодом. Вендерлок то як шлюб. Тобто ти локаєшся, в тебе є якісь бенефіти, а є якісь мінуси. Ти зараз знаєш, які там плюси, які мінуси. Ти вибрав і пішов. Все. А я тобі скажу, що я от тут не згодний. Тому що коли інженер заточується чисто під продукти, наприклад, AWS, ти його пересади на інший клауд, і все, він без, ну, useless, розумієш? От Ні, це я називаю вендерлок не згодний. в інженерному майндсеті. Тобто я знаю policy, я знаю AWS, я знаю там CDK, я можу це розгорнути, Terraform я не знаю, і мені достатньо оцього. Оце вендерлок. Ні, я не Вибачаюсь, згоден. я думаю, що вендерлок це вже те, що ми юзаємо IAM. Він настільки унікальний і взагалі все так пов'язує, що на цьому можна закінчити. Якщо ми доступи між ресурсами менеджемо через IAM, це 100% вендерлок. Ми вже нікуди ні ліво, ні вправо не підемо. Щодо розробників, котрі працюють на різних клаудах, бачив своїми очами, вони такі, де тут специфікація цієї ліби? Зараз там чо куди? До речі, пам'ятаємо, що Google Cloud взагалі починав свій код деплой. Це типа аналог CloudFormation, чого і завгодно, і він починав його з Python. І тоді прийшов до мене Python-розробник, каже, ну нарешті ви девопси збагнули, що не треба займатися ямлчиною там і прочим незрозумілого роду, а якимось там версіями ямла для різних версій чогось. І ви взяли нейтівний, поговоримо ще про версії, Python, там, звісно ж, версії немає, другої, третьої, інших, і немає Envi. Все добре з Python, так. Але все одно він нам сказав, що нарешті ви взяли Python і з Python створюєте інфраструктуру. Це ж було очевидно, чому з самого початку ви це не робили. І тепер дивіться, як завжди, Google, він щось анонсує, ніхто це не розуміє, проходить 5 років і всі починають це юзати. Google перший, але він настільки перший, що його ще навіть не розуміють. Він це почав. Код деплой починав якраз з мови програмування через Lib. І він підтримував свою інфраструктуру саме з Lib.
І всі такі подивилися, класно, класно, де там реформ провайдер, оновили, о, круто, це вже підтримується, круто, поїхали. Тобто, і це зразу не з'їли, а тепер CDK ми бачимо, що це додаткові можливості. І хотів додати до попереднього спічі Артема, котрий пояснював щодо портфоліо, продукту і всього іншого, треба дивитись на це як артефакторі для якихось врапорів. І для... Хлопці. Я вибачаюсь, да, от ми пішли в вендорлок, а моє питання було не про це. Моє питання було про підхід і про саме сутність каталогу. Тобто, підхід такий. Реалізація. Тобто ви вчепились за вендорлок, а тут питання, що все те саме, да, ми можемо зробити, як я рахую, да, базуючись на інших інструментах. Да, да, можна. Абсолютно можна. Тобто, точно. Постійно, да. Так. Це не якась новинка, яка виникла в Амазона в цьому підходу. Я до цього веду. А йому вже багато років, тому сервіс каталогу дуже багато років. Да. Я ти правий, я дофіга аналогів. Саме так, це зручність і функціональність. Якщо все це разом і поруч, чому б це не зав'язати? Якщо ми працюємо в Амазоні, якщо ми можемо написати врапери, якщо ми можемо не витрачати zero time на якийсь маленький продукт, де працює 5 розробників і один тестер, і може PM зверху, котрий для нього таких продуктів багато взагалі. А, і вони взяли, зібралися, зробили монорепку, написали свої лямбдочки, загорнули ще щось, підключили лібо, постворювали собі VPC-хи для ECS, лямбд і чогось ще, Бакет і поїхали. І їм більше нічого не треба. Так ти засадив весь продукт, тобто весь флоу команд компанії, команд розробки і оперейшена, і флоу між ними на в одні рамки. Вони не можуть за них вийти. Може? Чому? Ну ні, одне діло, коли вони беруть в рапер, котрий створює, наприклад, продукт, котрий створює S3-бакет. Другий продукт створює ECS. Третій продукт створює там Dynamo, ще щось. Що їм заважає підключити лібо і дописати ще кілька своїх сервісів напряму? Нічого, якщо це їх мова програмування і є документація. В них extended, розв'язані руки. Вони можуть це робити а як самі. Це з сервіс-каталогом зв'язано? А ви лише берете те, що вам потрібно з сервіс-каталогу, а не все разом. Дивіться, ви в сервіс-каталогі є портфоліо. Ви можете шарити конкретне портфоліо на конкретні акаунти. Але тут є такий нюансик. Не забувайте, що кожне шарінг портфоліо коштує грошей тому акаунту. А ще там є API-коли, які також коштують грошей. Нічого безкоштовного не буває. Ідея класна. Там Артем, я останній раз дивився на одному із акаунтів, пошарив сервіс каталог мені, да, чогось. $5 в місяць просто за шарінг. Я не користуюсь їм. $5 у мене в бюджеті по Cost Explorer висить. $5 чи $7. Просто за шарінг портфоліо з моїм акаунтом. А якщо у тебе 1000 акаунтів, це вже не $5. Так от, і це відповідь на питання Олексію, що чому б нам не заюзати? Так вони продають цей сервіс-каталог, а ти його юзаєш, і, звичайно, це маркетинговий ход, він спрацьовує, скажімо так, і що? Профіт AWS, да. Ну. Але з іншої сторони, це комфортно. У тебе інтегрується все в екосистему одного клауд-провайдера. Да? Там і права простіше дати, ніж там у тебе пайплайн якийсь. Ну і по факту, основна мета – це доставити швидко продукт. Дати можливість створити environment без DevOps, без SRE 24/7, або задеплоїти якийсь компонент. Наприклад, у тебе є Microsoft Active Directory, ти хочеш, щоб люба тіма могла цей продукт собі при навхімісті задеплоїти, він інтегрується відразу, коннектиться корпоративної одежки, траст і такого плану, наприклад. А може щось інше бути. І це робиться дуже швидко. Ти хочеш тестовий енд підняти, ти не чекаєш там заявку, там DevOps, коли звільняться, кнопочку нажав, все, пішло і створилося. Слухайте, але затрати на імплементацію більше. А як ви із сервіс-каталога ставити цей сервіс на моніторинг? От ти кажеш, там інтеграція з AD і таке інше. Тобто я розумію, там доволі така складна структура виходить. Ну, якщо брати весь стек продукту з обсервабіліті, да, це потрібно реалізовувати, це складне.
Ми поки експериментуємо в плані пакування в сервіс каталог не каких-то компонентів там, а от готових вже продуктів. Прямо от, я маю на увазі аплікейшенів, да, там Nlambda, SQS, там от готові продукти, які потім можна деліверити в інший. Ну, поки експериментуємо, то на такі питання, як це моніторити, як пакувати туди моніторинг, от якраз найближчі місяці будемо цим займатися. От. Друзі, ви постійно про лямбди вказуєте, а в чому фішка? Чому ви про лямбди постійно? Тобто ви все, що кажете, там, от вони пишуть про лямбди, тут лямбди, лямбди, лямбди. Чому багато лямбд? У нас багато лямбд. Це чисто можна... ваш продукт, правильно я розумію? Чисто наша штука, да. Так. Це те, що приходить в голову, це саме зручно. Але з іншої сторони, дивись, маленькі продукти більшість пише там на лямбдах. Ну, тому що їх легко реалізувати. Де ви також написали лямбду, і вони описали саму лямбдочку на CDK. Ну, і це дуже легко і просто. Робиться з іншого. Якщо більш комплексне питання, там ECS, скенери деплойменту, там ролінг апдейтами і такого, там плюс моніторинг обсервабіліті, це вже девелопери не завжди можуть покрити. А лямбда це просто примітив. Маленький примітив. Це як в Google, Google Cloud App Engine. Ну, маленький на код. Все, він у тебе запрацював. Лямбду теж саме. Просто він написав на лямбду на Python, і на Python описав цю лямбдочку і кудись її повісив до API Gateway або Load Balancer. А тепер питання до Артема. Ви кажете, ви компоненти розміщуєте в сервіс-каталозі. Наприклад, і приводите приклад, наприклад, лямбди таке інше. Окей, лямбди зрозуміло. Які ще компоненти потрібно для того, щоб розгорнути щось додатково до лямбд? Тобто, як в принципі, який флоу ваш розробник і які сервіси використовують з вашого сервіс-каталогу? Дивися, тут сплуталося два кейси в твоє питання сплуталося. Перший кейс – це якісь сугубо інфраструктурні залежності, які ми як платформ-команда пакуємо в сервіс-каталог і деліверимо. Наприклад. Наприклад. Наприклад, от, щоб GitLab підключився до Amazon, ми використовуємо Web Identity Provider. От, тобто треба створити цього провайдера, треба створити роль, правильно, треба там, зараз я згадаю, там якась лямбда, що під капотом створюється Amazon. От, і коли з'являється новий аккаунт, треба, щоб розробнику підключити свій GitLab. Він не знає, як це робити, він заходить в сервіс-каталог, тикає, коротше, може тикнути, йому все створиться. Там ролі, все правильно, щоб GitLab не підключився. Це такі от чисто інфраструктурні приколи, да, які він може собі зробити. Він не знає, як то під капотом працює, воно просто запрацювало і все. От. Okay. А потім він сідає собі робити продукт свій. Там в нього є архітектура, ну, наші лямбди, да, умовно, там SQS. І це він вже описує своїм CDK-ям, сам описує, як йому зручно. Да. І може деплоїти як просто CDK, так і деліверити в інший сервіс-каталог портфоліо для інших клієнтів. Але дайте мені приклад сервіс-каталога бізнес якогось сервісу, який реально приносить бізнесу бенефіти. Так, а можна, да, казати? Ні, не можна. Не можна. Технічний приклад можна зробити. Наприклад, стандартна реалізація, а якийсь API Gateway, Lambda, SQS, SNS, DynamoDB і може якісь видачі записи в RDS. А ще уявіть, що predefined якісь конфігурації для Amazon аккаунту. Наприклад, аккаунт створився, треба підняти VPC, треба смикнути звідкись цей range IP-адрес і підключити там якийсь peering або там ще якісь коннекти, щось автоматизувати. Воно буде складатися з якогось набору ресурсів, як ми це бачимо в Terraform, і вони будуть однакові. Єдине, що треба попаритись за варієбли, тобто передати значення. І ми просто, щоб це один раз зробили, і розробнику це необхідно для інтеграції, наприклад, з загальною мережею компанії або там ще чогось, він це підтягує як продукт, і він, просто не знаючи нічого, отримує повний пакет в свій аккаунт. Це роздеплоїлось. Де ви тримаєте варієбли? Тобто воно ж повинно динамічно якось? Де ти це якесь питання, як би це робити. Тут питання від того, як це реалізовується. Це єдине, за що треба подумати і вигадати цей флоу, щоб, наприклад, IP-range, він мусить видаватись автоматично.
акаунтів багато, щоб вони потім з'єдналися із собою. І да, це, до речи, Тимофія не вистачає тут, котрий би зараз знову розповів, як він це круто зробив. Я можу розповісти шостим квадратиком. Я можу розповісти, як це круто зроблено в CDK. Тому що це Артем. Без нашої роботи. Я з цим погрався, чому я кажу. Дивіться, от у нас в Terraform'і є ресурси, да, які там от ми можемо з документації брати, а є модулі, готові, Бабенко Антон написав, офігенні модулі, які вміють це. CDK по-іншому. У них є констракти різних рівнів. Є перший рівень, це прямо примітиви такі, CloudFormation, там subnet, чи там IP-адреси, Elastic IP, от як ресурси у нас, да? От. А є констракти другого рівня, це як наші модулі. Тільки їх написав не Антон, а Amazon сам написав і виклав собі. І, ну, тобто, VPC вже готовий там з NatGateway, там різні кейси. А є третього рівня, це прям от такі точечні рішення, наприклад, там Fargate Task, який там скидулиться CloudWatch, да, скидулить Task, от прям такі дуже маленькі. І їх теж Amazon написав. Так от я взяв от констракт другого рівня VPC, амазонівський, і він все підтримує. Він підтримує і PAM нормально, тобто все там є, з коробки все є. От тобі і лок, тому що наскільки це залочено на розробників AWS, тому що, ну повний лок. От мені здається, що, по-перше, складність розгортання комплексного для бізнесу продукту, вона зашкалює. Як зробити варіабли динамічними, як секрети, як ротейт, як обновити сервіс-каталог, коли ви щось змінили в архітектурі і таке інше. І по-друге, це лімітейшени, наприклад, AWS реалізував це чи ні? А дивись, Ден, з іншої сторони, під GCP Terraform модулі написані Гуглом. Не Бабенко, а Гуглом. От всі. І знову, більшість модулів це Google пише, HashiCorp. Так? HashiCorp немає гуглових модулів. Як не провайдер. Зазвичай провайдер. Так, в чому проблема? CDK за open source, і, будь ласка, роби pull request, ну, хто тобі заважає. Як в провайдер Terraform роби request, як в модуль Бабенко роби request. Так і в CDK, в сам. І так само пиши свої продукти і підтримуй їх. І, наприклад, якщо в нас, що мені сподобалось взагалі в ідеології CDK, діалогія, те, що ми, наприклад, курка або яйце, то перше в Terraform завжди питання з секретом. Бо якщо генерувати секрет, він залишається в стейт-файлі. Ну і починаються всі ці маніпуляції. То CDK простіше. Ми можемо створити якийсь там, підключити іншу сторонню бібліотеку, згенерувати пароль, покласти це якесь значення прямо одразу в ресурс версії AWS Secret Manager, сам Secret, а потім лише передати API-кол, що звертайся туди, ось тобі пермішені постукатись за секретом і висмертни цей секрет прямо в лямбду, або в аплікацію в ECS, або ще кудись. І по факту в коді секрета нема, а фактично він є. І він повністю керується. І ми можемо обгортатися до безкінечності. І я ще кажу, що ми те, що робимо якісь там не до таких кирпичиків для будування нашої платформи, то вже розробники їх можуть використовувати і обмазюкуватись набагато складніше і ще там гірше і так далі. І робити що завгодно, але вже на своєму рівні. І це буде прикольно, це буде працювати. Ну, тобто, і, ну, я навпаки бачу в цьому більше функціональності, більше можливостей. Питання, як це запрацює в ітогі? Ну, так. Давай, Олександр. Артем, що ти підсипав Олексію перед мітингом? Я не знаю. Олександр, я навіть собі стільки не підсипав. Я не згодний з тікетом, з твоїм прикладом. Ну, в принципі, так. Якщо ти не вмієш користуватися Terraform'ом, да, ти все в такому хардовому вигляді, да, все захардкодиш, воно буде не зашифроване, воно буде в тебе в стейті, стейт буде в тебе локально, в репозиторії, закомічений, і ти класний це. Якщо ти вмієш користуватися інструментом, ти так само можеш попросити зовнішню систему дати тобі секрет, взяти його, там, не знаю, в якомусь волті, да, волт тобі секрет згенерить, передасть в інпут, і все буде гарно, і в тебе не буде на це все зберігатись. Тобто тут питання в тому, як ти користуєшся інструментом. Тобто я не хочу холіварити, який інструмент кращий, який гірший,
Але інструмент тут не має значення. Значення, як ти, як інженер, чи вмієш цим інструментом користуватися, чи не вмієш. Саме так. Так само на Ікеї, приклад, зразу кажу, там, умовно, девелопери беруть і хардкодять Access Key прямо в код. Це все те саме. Тому якби тут якраз важливо, як користуєшся, а не тим, що ти робиш, ну, типа, що тобі треба зробити. Але знову до відноску зроблю. Ти сам сказав, що ти береш Terraform, Vault і ще щось. А я казав, що ми беремо лише CDK і мову програмування. В чому ми це пишемо? Ми не виходимо за рамки сторонніх... Я можу взяти Terraform і мову програмування. А що там під капотом у CDK? Почекай. Тобто ти просто цього не бачиш, а та ж... Я вам розкажу. Наприклад, вирішив ти писати CDK під капотом, там весело. Наприклад, вирішив ти писати CDK на Питоні. Ну, любиш ти Python девелопер. Ти взяв бібліотеку CDK питонівську і пишеш собі там VPC свої, всі твої ресурси. Що там, кажеш, CDK деплой, що там буде під капотом? Під капотом твій Python конвертується в JavaScript. Бо CDK написане, да, CDK написаний, ну, не JavaScript, TypeScript, а, ну, да. Спочатку в TypeScript, TypeScript, то, що Word над JavaScript, да. Бо CDK сам написаний на TypeScript, як тула, як бібліотека. А бібліотеки для всіх інших мов, вони кодогенеруються з неї. Тобто, вони не пишуть N-сет бібліотек, вони генерують ці бібліотеки під Java, до речі, під Java, я не пам'ятаю, чи .NET, є там. Напевно, є. .NET, да, там Go, от, Python, да. Нативно, а то TypeScript. От, тобто воно конвертується спочатку в TypeScript, потім в теорії в JavaScript, да, от, потім генерується CloudFormation Template, тобто YAML, а потім у вас йде вже CloudFormation, виконання CloudFormation. Да. Який складний шлях зробити YAML, да? Да, шлях дуже складний. Ну, по факту, як якийсь там Helm, да, тільки там ще в нас є додаткові степи, да, коли у нас Helm, там Helm Template. От. Я спочатку думав, що це якась діч в плані того, що а що може піти не так, да? якщо в тебе стільки ступів. Ну, поки з того, з мого досвіду, нормально там все йде, нормально воно генериться, і ідеєшка тобі нормально підказує теж от, проблеми, особливо якщо на TypeScript писати, де фактична типізація, до того, як в тебе згенериться якийсь неробочий CloudFormation template, там є така прекрасна команда CDK Synth, яка саме не деплоїть, а просто тебе генерує темпліт. І от на цьому етапі воно, коротше, якщо що падає, то не треба деплоїти спочатку. Це зручно. Mm-hmm. От. Я вам ще хочу розказати, там було питання про, то, про реальний продукт, який так деплоїться. Я про наші не можу розповісти, але можу обтікаємо розповісти стартап-кейси, де використовувався сервіс-каталог саме у моєму досвіді. Є, був стартап, та є стартап, який працює по моделі B2B. Тобто деліверить свій solution іншим клієнтам. І в нього є SaaS-рішення, яке побудовано на Амазоні, там EKS, Cognita, там, ну, класика, якісь аплікухи там. От. І воно крутиться в них Амазоні, люди там купують якусь підписку корпоративну і там шарений, так сказать, кластер на всіх. А є люди, які не хочуть SaaS, там, наприклад, банки. Вони хочуть собі копію мати. Є вкрай упораті, які хочуть он-прем рішення, але то інша проблема була. От. А є, які кажуть, ми хочемо в свій Amazon аккаунт поставити свою власну копію, щоб тільки наші дані були тільки в нас. Ну, нормальне бажання, да? От. І тут питання, як нам заделіверити наш solution, їх Amazon аккаунт? Варіант Terraform є, да? Ми написали Terraform, як в нас там, типа, SaaS рішення. І от, кажемо, хлопці, давайте, типа, там, Terraform план, Terraform apply. І все погнало. Були проблеми жуткі, бо там часто люди не те, що Terraform, там і клауди добре не знають. Ну, тобто, частіше за все, ти сам не можеш це робити своїми руками, ніхто тобі доступ туди не дасть. То робить якийсь чувак, який там працює. От, і ти повинен з ним сидіти і постійно йому розповідати, що давай там. Отак деліверити їм якийсь zip-архів з Terraform, з цими контейнерами, передавати, бо там все закрито, як правило. От. Інший варіант – сервіс-каталог якраз. Ти робиш сервіс-каталог продукт в себе, ну, чи декілька продуктів, там, кластер окремо,
аплікації окремо, портфоліо збираєш і шериш в його аккаунт амазонівський. Це можна робити, в іншу організацію можна шерити. От. Він собі клацає, запускає, в нього створюється все. От такий кейс теж для delivery. То як Amazon, є Amazon Marketplace, да, коли ти там робиш свій продукт, ти ж можеш продавати його там прям модель, а це прям от без Marketplace розповсюджувати. Угу. Ну, по суті, Marketplace це ж такий же самий підхід. Один в один. Да. Це схоже. Ну, це просто ти на всіх якби показуєш. Ну, і Marketplace аутсайд, а сервіс-каталог в рамках корпорації. Там. B2B, да, там, як правило, продаж продукту йде, там спочатку контракт заключаємо, ціна для кожного різна, ну, тобто там сейли пішли, от, і конкретно вже коли контракт підписали там, на рік, ну, тоді йому пошарили. Так, да, я б ще хотів би... Ще одна хвилинка. Важливо, що там є апдейти, да? Тобто ти можеш зрелізти нову версію продукту, от, а потім на свій задеплоєний продукт нажати апдейт, вибрати на яку версію, і по факту просто накатиться CloudFormation Chainset навіть на це. От, да, все, Стас, давай. Да, я б хотів би ще додати, якщо подивитися, а куди ж все ж таки Amazon нас веде, бо недавно ж вони ж анонсили сервіс, який ти по кубікам отак муваєш компонентики, і у тебе хоп, CloudFormation є, і моментально можеш деплоїти. Скоріше за все, наступними етапами буде якраз візуально. Хочу це, хочу це, хочу це, хоп, і у тебе CDK заделіверили. Тобто все менше і менше роботи зі сторони стандартного DevOps, SRE інженера і такого плану, да, як би там не казали. Але воно в цей бік іде. А воно йде туди, куди ми йдемо. Воно йде туди, куди ми йдемо, як команда. Ми орієнтуємося на різних кастомерів. Кому зручніше отримувати сервіс через Terraform модуль, він бере Terraform модуль наш. Якщо він зручніше імпортити собі в Python, він імпортить собі в Python наш CDK. До речі, в мене от питання, Артем, якщо можна, якщо знаєш. Наприклад, ми написали модуль на TypeScript, але в нас є різні продукти в компанії, які там десь C-Sharp, десь Python, да, десь що. Да. Можу я взяти цей TypeScript модуль і з нього згенерити те, що я вже написав. Nugget пакет, да, там, да, PyPy, Will якийсь і так далі. Да, якщо ти написав... Да, якщо ти написав то на TypeScript, і саме на TypeScript, то CDK автоматично тебе згенерує і для Python PIP-пакет, і для .NET Nugget-пакет, для TypeScript NPM, тобто людина з іншою мовою програмування зможе імпортувати собі в свій CDK, твій модуль, в свою мову програмування. Це не прикольно зроблено. Да. Як ви тестуєте? Як ви тестуєте сервіси в каталозі? Значить, гарне питання, дуже... Я поки, значить, є два способи тестування, там вбудовані, в принципі, в CDK. Ну, як завжди, для будь-яких, є юніт-тести, є інтеграційні тести. Юніт-тести – це по факту що? Ти пишеш прямо там в CDK тест на свої констракти, на свої функції. Коротше, якщо результатом от генерації того CDK є CloudFormation Deplete, то по факту в юніт-тестах ти повинен перевіряти, чи відповідає якісь шматки того ямла тому, що ти хочеш це генерувати. От, там, наприклад, функція, яка створює умовно, там, не знаю, VPC, да, ти береш і перевіряєш в юніт-тесті. А чи створює воно VPC з такими-то параметрами, які ти хочеш? Це юніт-тести. Для того, щоб запустити їх, не потрібно нічого деплоїти, вони просто запускаються в пайплайні легко. Другий тип – це інтеграційні тести, коли CDK, як Стас сказав, там є Bootstrap легкий, тобто тобі не треба створювати ніякі ролі, ніякі бакети, ти кажеш CDK Bootstrap, він тобі все створює в твоєму аккаунті, що йому треба для роботи. І окрім звичайної ролі, він ще створює тестову роль. Її використовує, коли ти запускаєш свій інтеграційний тест. Інтеграційний тест деплоїть твій стек в Amazon самостійно, ти вказуєш асерти, щоб перевіряти, тобто можеш там, якщо там якийсь аплікейшн викатується за тим стеком, ти можеш пішку подергати самого аплікейшну, тіба, правильно, він працює, не працює там, а потім він сам його видаляє. Ну, схоже на тератест, от, ну, як на тератесті. Тільки там на Go для Terraform, а тут от воно вбудовано теж є механізм. Ну, от і повертаючись до питання
складності і розуміння мов програмування інженерами експлуатації, це саме про те, що software engineering, engineering, тобто, тому що складність, ви бачите, що навіть тест написати, деякі девопси запитують, на що мені програмувати, тобто, да? Тому що тест написати, наприклад, для продукту. Да, от тобі і відповідь. Правильно. Я вже не кажу про тих, хто питає, там, чи потрібна мені англійська мова там, і таке інше, але ж ну, розуміння того, що тут вже серйозні речі. В нас є, до речі, коментар одного з Олександр ДМ. Все, як завжди, відмінно на цьому каналі. Але останнім часом, на мою думку, трохи не вистачає гумору. Я розумію, що зараз складні часи, але останні ефіри всі дуже багато серйозні. Це він пише зараз, це він цей ефір ще не дивився. Ні, я хотів би ще додати, хлопці. Ну, якщо у Big Security подивитись, то Sonar підтримує CDK, Chekov підтримує CDK зараз. Ну, тобто всі security тули, вони підтягуються під цей під ці тули також, під CDK. Знаєте, код аналайзинг, це трошки про інше. Знаєш, цим ми відконтролюємо, що хтось там, ну не знаю, якісь функцію, метод з якимось не тим аутпутом, да, наприклад, не написав. Це так. Так, не об'явив. Сама інфраструктура буде не протестована. Стосовно інфри, да, тут потрібно йти в бік констрейнів зі сторони Amazon тулів, там на Organization Unity Policy або там компоненти, які перевіряють environment. І тут є такий кейс. Ти створив аккаунт, створив там, задеплоїв якийсь продукт, і в цей час який буде лаг, поки цей продукт перевіриться. А чи не буде задеплоєний якийсь там з вразливістю відкритий сервіс з даними. Ну, тобто тут да, є питання. Коли команда інфраструктурна деплоїть там Terraform'ом або чимось, по Lumi, без різниці, але вони відповідають за деплоймент, вони це можуть контролювати. Але давайте так дивитися. Ми йдемо в світ швидкої доставки продуктів. І нам потрібно робити так, щоб це воно також було secure. Ну, варіанти є. Стосовно тих людей, хто не хоче вчитися програмувати, от в коментарях, я можу розказати, і юмора казав, не вистачає. 2015 рік я в софтсерві пишу інфраструктуру на Питоні. Бо я модний пацан, руками і башам робити, то не модно, я пишу на Питоні, і всі ми пишемо на Питоні. Бото 3, там всяка бібліотека. Пишемо дуже погано, бо ми ж не вміємо програмувати, але пишемо, бо то модно. Пишемо фіг потім, хто що зрозуміє, як там написано, як керувати. От. Проходить рік, з'являється якась там версія Terraform'а, всі такі, о, типа, DSL ми повинні писати. Ми кидаємо то програмування і пишемо на DSL'і. От. А тепер з'являється CDK і девелопери кажуть, от ви не хотіли вчитися програмувати, тепер інфраструктуру ми будемо писати ми. От. І так воно і сталося. Тому вчиться програмувати. Супер. Я б хотів ще один момент з тестуванням запитати. Коли ми деліверимо щось через сервіс-каталог, чи є в нас можливість прям функціоналом сервіс-каталогу прив'язати якісь, не знаю, бізнес-тести на логіку, щоб в випадку, коли ми розкатуємо нову версію продукту, сервіс-каталог зрозумів, що він якось невдало розкатався і зробив ролбек? Ні, сервіс-каталог, то по факту. Дивись, ти типа, коли розкатиш продукт сервіс-каталогу, ти по факту запускаєш CloudFormation, і ти вже можеш налаштувати там CloudFormation і rollback. Ну, там є така функція, типу rollback'а назад. Але сервіс-каталог треба сприймати як от App Store, да, чи Google Play, де є якась аплікуха, вона там повинна бути протестована. От, а потім вона розпространиться на багатьох клієнтів. От. Ви ж самі знаєте, Олександр Станіслав, що ми поки експериментуємо, і досвіду оперейшену цього в продакшені ми ще такого великого не маємо, але як отримуємо, то обов'язково розповімо.
Мені це питання насправді зараз якесь прийшло в голову в контексті тестування, тому що сервіс-каталог даєш можливість там працювати з різними версіями, да, по можливості апдейтити, апгрейдити. От. І мені от зразу хочеться, щоб була якісь колбек. Да. У нас зараз в планах є така штука. Ну, от, ми спочатку там будували разом з архітекторами з цими. SDLC процес, як це буде все проходити, там є, я пригадав, ми просто що до імплементації не дійшли. А от перші тести є юніт тести, інтегрейшн тести, а третій end-to-end. От. Ну, тобто end-to-end тести ми хотіли робити такими, що це вже автоматичний деплой з сервіс-каталога продукту. Тобто вже не CDK підіймає, а от сервіс-каталога продукту він деплоїться, от як клієнт його буде деплоїти. І там вже потім якось пішка його тикається. От з апдейтами, так, да, з апдейтами теж треба спробувати. Це корисно, да, щоб тестувати end-to-end апдейт з минулої версії, щоб все працювало. Ну, але це складно, так. Да, це треба дані підгружати, там ну, багато чинників. А я думаю, це можливо. Я це бачу лише як степи всієї пайплайні, що ви просто розгорнув, протестував, там відкотив або запрував. Щось таке. Я і пайплайні, так. Да. А от всередині. Так, а процеси, я. Це як все одно, щоб тестувати під час білда. Або щось таке. Ну, це якось не трошки не воно. Спочатку воно мусить розвернутися, а потім вже тестувати. В каталогі лежать різні версії. Так. Ти в якийсь момент вирішуєш апдейтнути версію. Так. Що відбувається в момент, коли апдейт накатився? Але щось не спрацювало всередині. Ти ж, ну, ми ж говоримо зараз не тільки про інфраструктуру. Саме так. В каталогі може лежати і аплікейшн з якоюсь логікою. Якщо щось пішло там не так всередині, зазвичай, як я роблю, да, я там накатив новий сервіс, я стукаюсь на API health check, да, там, роблю якийсь запит за аутентифікацією, отримую якісь тестові дані. Ну, по-хорошому. Після цього я розумію, що розкаталось успішно. Як тут мені зрозуміти, що розкаталось успішно? А я нагадаю. І що відбудеться далі? А я нагадаю, це ж врапер над CloudFormation. І CloudFormation теж має статуси свої rollback success, або failed, або там ще щось, так, і так далі. І саме це воно буде відповіддю нам іти і вже приймати якісь... CloudFormation відкатався окей, це як, так само як Terraform. Ти його запустив, він розкатався, в нього нема помилок. Але логіка, але application не працює. Мені кажеться, що в каталозі там прям у визначенні написано, що це common IT services. Тобто це все ж таки про IT-сервіси, це не про аплікейшени і системи, знаєш? Так, да, ну ми намагаємося затягнути і на аплікейшени теж. От, да, там, типа, ну, з того, що я бачив, теж хлопці наші робили, вони, там є така штука, як custom resource, теж, це, CDK, CloudFormation, тобто ти можеш там лямбду кастомну стартанути, щоб вона щось там пішла поробила, там якісь хуки на лямбдах робити. Ну, можна якось з цим погратися, але зараз от в голову не приходить, як це можна погратися. Так що, у нас скоро з'являться ефіри стосовно pitfalls в CDK в сервіс-каталогі? Да, так, ще, думаю, ще можливо інтеграція. Треба сприймати інструмент з тим набором функціоналу, який в нього закладували. Тобто, да. Мабуть, якщо його перегрузити, там будь-який інструмент не справиться. Знаєш, це як деплоїти з помощю Terraform. Знаєш, от кажуть, Terraform, розгортання інфраструктури. Якщо конфігурація, якщо deployment application, таке інше, є інші інструменти. Тобто, можна робити, але ж. Да. Головне, ну, теж, типа, не змішувати ті поняття сервіс-каталога і CDK, це різні речі. CDK, він, в принципі, працює як Terraform. А от коли засовуєшся в сервіс-каталог, там починаються різні приколи. Найбільший прикол, що коли ми використовуємо сервіс-каталог, ми втрачаємо деякі плюси CDK. Тобто, в CDK ми можемо робити якусь складну логіку, але коли ми, наприклад, згенерували вже CDKM цей CloudFormation template, поклали його в сервіс-каталог, а потім розповсюджили по іншим аккаунтам, да, в них вже є готовий, типу, статичний
темпліт. Тобто, на момент, коли я як людина тикаю, дай мені продукт сервіс каталога, він на цьому моменті не буде ніяку логіку запускати, там кондішени, щось. Наприклад, якась роль, да, я не можу, ну, типу, там ролі можуть відрізнятися, там якісь імена можуть відрізнятися, і погнала, то там то є складність. Окей, окей. Okay. А, так, да, ще питання, це поєднання Terraform з CDK. От, бо є проєкти, де є база інфраструктура вже розкатана там Terraform, умовно, да. А є якийсь шматок серверлеса, який вже написав на CDK, як їх інтегрувати, інтегрується через System Parameter Store. Terraform складає свої аутпути в параметр Store, який підхоплює з параметру Store. Ну, наприклад, там VPC ID поклали в параметр Store, який шукає його по імені, ну, типу, по name convention. Чи відбувається cost optimization за допомогою, якщо ми використовуємо, наприклад, сервіс-каталог? Дивись, сервіс-каталог при деплої тобі може зараз показати бюджет, баджет. У ньому це вбудований функціонал. Ти відразу okay. бачиш, скільки тобі це буде коштувати. Ну, чи сейвиться касти, коли ти використовуєш сервіс-каталог? Я маю на увазі у флоу всього бізнесу в компанії. Тут бізнес економить ресурси на швидке розгортання інвармента по потребі. А зарплата девопса і СРЄ також коштує грошей, який так. ти дочекаєшся, і час простою в очікуванні, поки розвернеться тобі продукт, також коштує грошей. Окей. Так, все, ну, все тобто, прибавки. Ну, тобто, швидкість розгортання IT-сервісів без всіх цих тікет-систем, плюс залучення спеціалістів на мануальне розгортання, таке інше, це все сейвінг, ми можемо зробити, автоматизувати і таке інше. Тобі не треба мати в команді, продуктовій команді, там, чи прибній команді, спеціальну людину, яка знає Terraform. Мовно. Девелопер може сам це зробити з готових шаблонів. Ну, звичайно, да, це відрізняється від складності проєкту, да, якщо там великий Kubernetes кластер, то там вже не Terraform основна проблема, да, для окремої людини. Чомусь мені це нагадує, знаєш, оцей серверлес, який ми кажемо, в нас є така штука, типу, серверлес, ну, дуже просто, що ти там написав функцію, вона обгорнулася, і вже на інфраструктурі вона запрацювала, тому що API Gateway, все є, але питання виникають, коли ти поглиблюєшся, кости, холодний старт, security, і потім, саме цікаве, коли ти хочеш якийсь продукт розробити за допомогою серверлес, а на серверлес зовсім інша архітектура, і архітектор в принципі повинен бути трошки прошарений. Да, ти це кажеш, і це якраз ти підводиш до наступного нашого івенту, одного із, яке ми планували чуток пізніше стосовно серверлес. CDK це не лише про серверлес, це описати любий ресурс в Амазоні швидко, а сервіс-каталог швидко його заделіверити. Автоматично заделіверити 24/7. Окей. Да, ну, мені цікаво, треба буде підрахувати, скільки раз ви казали слово лямбда, тому цей весь ефір, це промоушен наступного ефіру про серверлес. Дивіться, тут питання в тому, що лямбда це common case, зазвичай деви, ну, навіть в стартапах. Step function, лямбда, те, що вони самі написали код і легко задеплоїли. І CDK просто, їм же вони створили ресурс. Той, що там Terraform, а писати лямбду набагато складніше. Той, що сам фреймворк, він не дуже комфортний. А в CDK це просто простіше. Банально. Да, ну, це ми кажемо про проекти, де, наприклад, девелопер може писати сам інфраструктуру. Оце вони такі дуже прості самі по собі проекти, да, де немає ніякої більше додаткової експертизи. Там не треба там, як Kubernetes кластер буду готувати. От, тому там воно матчиться, ну, просто ідеально. От, добре матчиться. Там, де повинна нам сильна експертиза там, не знаю, з баз даних чи з кубернетіса, якихось там екосистеми, да? Ну, там інфраструктура як код, це не основна проблема, це не менша проблема існуючого. В тему того, що Артем каже, в нас є. Хто дивився, до речі, останній
роздуми в голос про AI Reability Engineering. Хто-то дивився в мене на каналі? Так, ні? Я дивився. Цікавий стрім, мені дуже сподобалось. Ми це ж з тобою багато разів вже проговорили про AI-ку і казали, що багато продуктів на AI буде найближчим часом. Будуть да, це, в тему одного з наших ефірів. Буде ваш колега на ефірі, ми будемо розмовляти про AI для бізнесу. Але я до чого веду, що в продовження слів Артема, в мене є коментар тут, і я хотів би на завершення ваші думки такі почути. Куди дивитися сучасному девопсу? Тобто це такий форекаст. Тобто фінопс та моніторинг, окей. В майбутньому дата інженіринг та девсекопс, знак питання. І ще цікаві ніші, куди можна мігрувати з девопс, поки є час. От як ви вважаєте, з точки зору розвитку і CDK, і всіх цих новітніх моментів, звичайне AI і таке інше, куди можна і в якій ніші дивитися сучасному DevOps? Ну, по-перше, да, так, якщо ви хочете свідчитись, то шукайте те, де вам буде комфортно. Якщо у вас не стоїть питання, да, там, заробити всі гроші світу, і ви зараз шукаєте місце, де зараз буде більше всього грошей. Краще дивитись, де вам буде комфортно і що вам цікаво. Якщо, на мою думку, куди все рухається, да, і що буде не зайвим, да, це точно буде не зайвим, вміння програмувати, той самий SDK і якісь нормальні мови програмування. Тому що поступово, да, я думаю, все ж таки цей от YAML development, він десь лишиться, десь помре, але загально ми будемо розвиватись. З цікавих напрямків, ну, безумовно, ML в цю сторону, я думаю, що там буде щось дуже цікаве, да, будете сидіти, розказувати комусь, якомусь іскусственному інтелекту, да, який ви хочете ідеальний пайплайн, і він буде за вас все робити, але ви спочатку всередині там будете 2 роки щось крутити, щоб він нарешті зробив те, що вам треба. Ну, мені здається, що кудись туди. Давай, Олексій, ти щось не був не згодний тільки що. Да, я був не згодний з тим, що YAML вимреть. Не вимре. Можливо, з'явиться щось нове, щось таке, але я б не сподівався, що воно буде концептуально інше. YAML, він дуже простий, і саме тому він всім подобається. Саме тому в YAML загортають майже все. Тобто, щоб спростити наше життя, і щоб, оскільки ми всі садміни, всі ледачі, ми хотіли щось дуже таке зручне, як пошвидше це наконфігати. І самі собі зробили YAML, його використовуємо, і тепер всіх обзиваємо. О, ми тепер нічого не пишемо, ми лише ямліки шльопаємо. Але ні. Ось. До речі, YAML – це мова програмування. Я ж, до речі, сказав, що він десь помре, а десь ні. Я сказав двоякість. Тоді так, тоді рахується. І, до речі, от зараз, якщо, наприклад, навіть от кросплейн, в нас був ефір, подивитися ямли, маніфести кросплейну, це доволі складна штука. Тобто це і сама мова, вона дуже глибока. Якщо зануритися, там є ну, дуже складні варіанти зберігання структур даних і таке інше. Так, так, згоден, чого тільки варто там оновити сердішки. Казалось би, YAML, але спробуйте. Там можна все і знищити, що створили. Ось, але це таке. А по факту майбутнє, ну, як на мене виглядає, що FinOps це було завжди актуально. Дуже багато аккаунтів з забутими ресурсами, багато хто їх не тегує, не маркує. Ну, це вічна проблема, тому FinOps завжди актуален. Але так погоджусь, що вам подобається, тоді йдіть. Наприклад, DevSecOps дуже багато кому не підійде, якщо правильно його робити. Коли я дізнався, що це таке, я лише так-так поверхово в бінокль на айсберг подивився на горизонті і сказав, так, ясно, понятно, я тупий для цього, тому DevSecOps не про мене, але всі ми зі своєю роботою потрошки в security такі носи засовуємо. Що робити? Ось. Але якщо братися дуже конкретно і детально в процеси security, то там не все так просто, як воно може здаватися. І так, все, що ML, AI, вся ця фігня, як там
чат GPT підключити на саппорт там, L1 або L3, я не знаю, кому що подобається, це теж майбутнє. Тому я не знаю, чому чого це не зробили ще, що чат GPT не відповідає там на першій лінії, але я думаю, що це вже хтось точно робить. Вже зробили. Зробили всіх захистити через 3 дні, да, після саппорту. Я лише намагався генерувати документацію. Ну, шаблон робить, документацію ні. Тому... Чат GPT прекрасно пише сідіки, переписує з однієї мови на іншу. Накажи нашому бізнесу. Але хто має написати і бізнес-логіку продавати? Ну, тут так, тут так. Ні, я думаю, все одно, це жарти жартами, але ще довго нас не замінять. Ось, були тому... YAML-інженірами, тепер будуть prompt-інженірами. Так, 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 будемо валідацію робити лише того, що віддав чи GPT. Типа того. Давай, Артем. Ну, я трохи, ну, я розумію питання людини, да, особливо воно сказано під час кризи, куди рухатися. Я б... Мені здається, що під час кризи і все більше і більше це буде збільшуватися при співбесіді, при зміні роботи, от, щоб отримати якусь стабільність, все менше будуть питати, чим ти робиш щось, а от будуть питати, що ти зробив на попередньому місці роботи, чого ти досяг. Тобто там зменшив час деплоя, там скоротив кости. От, а от чим? Ну, типа, можна бігати, звичайно, за якоюсь новою технологією. Але в кризу, коли вакансій не так багато, це буде не так просто. І мені здається, не дуже ефективно. Для кар'єри, особливо для кар'єри сеньора. Да? Тобто там за новою 155-ю тулою бігати, ну, мені здається, смисла немає дуже. Стас, давай, на завершення. Ну, по-перше, я сподіваюся, багато хто дивився Netflix серіал, да, останній сезон. Після очередної сесії з'явилась новина про сам Netflix, що вони там наймають AI-директора, бла-бла-бла. Це перший кейс. По-друге, я б хотів би що сказати. Першим чином вчить англійську мову. Тому що вимоги до англійської мови все більше і більше, а клієнти наші за кордоном. Це перший пункт. Другий пункт – це мови програмування. Без них нікуди. DevOps, SRE, YAML, да, там може писати, але програмувати потрібно. І тренувати майндсет, правильний майндсет, бути флексибл, адаптуватись під зміни і не циклитись на тулах, а на тому, як зробити продукт для оптимальний для нашого клієнта. Тули – це просто інструмент. Інструменти будуть змінюватись, вони з'являються, потім вмирають, з'являються нові. От і все. Ну, как би, на даний час, якщо ви йдете в клауд, то вивчати в клауд. Але така тенденція зараз дуже цікава йде. Раніше ми 5 років тому мігрували все в клауд, а зараз вже з'явився тренд міграції з клауда. Через 5 років буде знов міграція в клауд. Процес безкінечний, але робота буде. Чи між клаудами? Чи між клаудами? Ну, між клаудами клауд, зрозуміло, що це зовсім не клауд. Це та ж сама земля, тільки інша будівля, знаєш. Так, ну по факту це англійська мова програмування. Англійська мова програмування і правильний майндсет, вміти дуже швидко вивчити інструменти, їм користуватися і приносити бізнес велою. Основне, ми повинні приносити бізнес велою компанії. Ну, тобто зробити фокус на software engineering, а там далі не пропадеш ні в яку так кризу і таке інше, правильно? Так, да, ну в AI потрібно дивитись. От класний було ефір у Дениса, я з ним згоден. Я також багато там розбирався в ML-Ops до цього, і були проекти з цим. Я хочу сказати, що AI для reliability інженера, да, зараз буде більше і більше розвиватися, дати government protection також буде розвиватися. Тому що і Альфа – це сторонній інструмент. Але це вже senior level і вище. Знаєте що, коли на одному з ваших випусків Льоня сказав «тьфу на ваш Terraform», мене бомбило дуже.
А тепер я цілий мітинг розповідав про сідіки, причому так, наче його піарю. Дожили, блін. Добре. На ваш сідіки. Добре, дякую, хлопці. Дякую. Гарного вечора. Дякую, що знайшли час. Ну і чекаємо від вашої зіркової команди наступного ефіру. Будемо вас запрошувати. Дякую. Дякую. Гарного вечора.